І далі новини з-за кордону. Найголовніше з яких – ураган Ірма. Абсолютні руйнування – так прокоментували удар урагану по Карибському острову Барбуда. Тамтешні жителі. Невеликий клаптик суходолу першим трапився на шляху розлюченої стихії п'ятої найвищої категорії. Будівлі та інфраструктура острова зруйновані на 95%. Загинули щонайменше 7 людей. І просто зараз стихія вирує в Пуерто-Рико. Там половина мешканців залишилися без електрики. До удару стихії готуються на Кубі та в американській Флориді. Для Сполучених Штатів цей буревій може стати вже другим випробуванням за місяць. Хоча, як твердять американські метеорологічні експерти, навіть урагани, як Гарві, раніше траплялися лише раз за життя одного покоління. Нове стихійне лихо із Атлантики впевнено насувається на північноамериканський континент. Ще не оговтавшись від нищівного урагану Гарві, люди з острахом чекають на новий, потужніший Ірму. Їй уже присвоїли максимальну із 5 можливих категорій небезпеки. Вітер у середині урагану сягає 300 кілометрів за годину і, за прогнозами метеорологів, найближчим часом лише посилиться. За собою Ірма уже залишила руйнування та жертви. 7 людей загинули на Карибських островах. Ураган майже повністю затопив острів Барбуда, де 95% інфраструктури там знищено. За словами місцевої влади, острів ледве придатний для життя. У декого домівки стоять взагалі без даху, інші будинки повністю знищені. Це дуже сумно. Інфраструктура, системи комунікації та будівлі зруйновані. Більшість життів Ірма забрала на французькому острові Сен-Мартен у Карибському морі. Він залишається відрізаним від світу, немає електрики, зв'язку, закритий морський порт та вокзал. Повністю знищений аеропорт. Не краща ситуація і на сусідньому французькому Сен-Бартелемі, але це лише початкові підрахунки. Ми щойно провели дуже детальний брифінг про ситуацію після шторму, яка за день атакувала, так, саме атакувала два острови. Служби островів готувалися до цієї ситуації впродовж кількох днів. Вони були мобілізовані для вирішення надзвичайних ситуацій. Зараз ще зарано підраховувати збитки, але я можу сказати, що це буде важко і жорстоко. Будуть жертви і значні матеріальні втрати. Зараз Ірма вирує у Пуерто-Рико. Без світла на острові більше мільйона людей. Ще 50 тисяч не мають доступу до питної води. Удару чекають і на Кубі, та у Домініканській республіці. До катастрофічного шторму вже готуються і в США. Там негоду прогнозують на вихідних. У Флориді ввели надзвичайний стан. Із міста Ки-Вест евакуюють жителів. На американських Віргінських островах мобілізовані усі служби. Із курортного Майамі не можуть виїхати туристи. Більшість рейсів скасували. Нам трохи страшно, але я знаю, що у нас в Пуерто-Ріко міцніші будинки, так що я думаю, нічого поганого не станеться. Але водночас я боюся, бо це великий ураган. Я покидаю Майамі через ураган. Я щойно купив квиток, але ось чекаю в черзі ще із 5 людьми, щоб мені повернули за нього гроші. Я купив квиток, але повернутися додому не можу. Думаю, я зачекаю тут, поки мене негода. Ураган Ірма називають найпотужнішим ураганом з Атлантики щонайменше за десятиліття. Віталія Кушмрук, новини телеканал «Інтер».